12 година, час новин на ТР. Ви дивитеся «Заман», 13 лютого, 1447-й день анексії Криму. Студія Ескандер Меметов. Залишив у силі 10-тисячні штрафи. В окупованому Криму підконтрольний Кремлю Верховний суд зранку вже відхилив 2 апеляції по одиночних пікетах. Зараз слухає 3-ю скаргу. Загалом сьогодні окупаційні судді планують розглянути рекордну кількість апеляцій у цих справах – 14. Учасники одиночних пікетів оскаржують штрафи, присуджені їм судами першої інстанції. Розгляд їхніх апеляцій розпочався 2 тижні тому, і досі так званий Верховний суд відхиляв усі скарги кримчан. Лише у 2 випадках окупаційні судді зменшили розмір штрафу з 15 до 10 тисяч рублів. Торік, 14 жовтня, на одиночні пікети проти репресій у Криму вийшли більше сотні кримських татар. Російських законів вони не порушували, така форма протесту не заборонена. Однак окупанти об'єднали пікети в один несанкціонований мітинг і оштрафували понад 80 кримчан на загальну суму у майже 1 мільйон рублів. Відкрити кримінальні провадження проти членів виборчкомів у Криму. Із таким проханням звернувся до прокуратури Автономної Республіки Крим Комітет виборців України. 18 березня в Росії обиратимуть президента. Голосування відбуватиметься і на території окупованого півострова. У своєму зверненні комітет підкреслює, участь в організації виборів на території півострова незаконна. Кількість членів виборчих комісій на півострові нині нараховує близько 10 тисяч людей. Зазвичай до комісії входять бюджетники, як то вчителі чи лікарі. Більшість людей просто не розуміють, чим для них може обернутися робота у виборчих комісій. Усі, хто братимуть участь в організації майбутніх виборів, підпадають під дію Кримінального кодексу України. Люди не зможуть виїхати на територію материкової України, отримати біометричний паспорт або ж ризикують опинитися за ґратами. Голова Комітету виборців України Олексій Кошель певен, коли про це дізнаються мешканці півострова, бажання стати членами виборчкому у більшості мешканців окупованого Криму зникне. Якщо ви погодитесь заробити 5 тисяч рублів і працювати в виборчій комісії, це означає, що в Україні проти вас може бути відкрита кримінальна справа, вам загрожує реальний тюремний термін, ви не зможете приїхати в підконтрольну Києвом частину України, не зможете отримати біометричний паспорт, і для вас безпосередньо є серйозні ризики. Про відповідальність, яка настане для мешканців Криму за участь в організації виборчого процесу у Криму, попередив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Напередодні в ефірі телеканалу ТР він наголосив, будь-яке сприяння окупантам у проведенні незаконного голосування на окупованому півострові – це підступна справа, за яку неодмінно настане покарання. Участь у виборчій комісії означає, що ти показуєш відданість окупаційній владі і Росії. І виходить, що ти береш участь у виборах, які незаконно проводять. Одна справа під страхом піти взяти участь у голосуванні, а інша справа йти і брати участь в організації виборів. Допомога окупантам – це інше. Не дай Боже, ми їх врятувати не зможемо. Заяви кримських окупантів про посилення заходів безпеки обернуться новими арештами на півострові. У цьому переконана правозахисниця Ольга Скрипник. На її думку, під приводом міфічної терористичної загрози російські силовики посилять тиск на громадських активістів Криму. Правозахисниця прогнозує збільшення перевірок кримчан з боку ФСБ на предмет екстремістських матеріалів, літератури чи символіки, а також ретельний моніторинг інших соціальних мереж. Не факт, что даже появятся террористы, скорее всего, будут ловить так называемых экстремистов. А это настолько размытая формулировка. Могут появиться новые задержания. Вполне возможно, что будут задержания связаны не только с террористическими статьями, но и с так называемыми экстремистскими статьями. То есть, в принципе, любой пост или там публикацию против Путина или против выборов или бойкота выборов могут расценить как угодно, там, призывы к свержению власти или экстремистские материалы. То есть трудно вообще предвидеть, как они будут это квалифицировать. Офіційного підтвердження затримання українського громадянина вимагає українське МЗС від російських колег. Про арешт у Криму Костянтина Давиденка напередодні заявили у ФСБ. Чоловіка підозрюють у шпигунстві на користь Україні. Нині українські дипломати вимагають офіційно підтвердити факт затримання громадянина України, а також повідомити причини затримання та місце утримання. Про це повідомили в департаменті консульської служби МЗС. Окремо українська сторона акцентувала увагу на необхідності дотримання статей консульської конвенції між Україною і Росією, які стосуються надання допомоги затриманим громадянам.
Тим часом Євгену Панову, якого затримали на півострові влітку 16-го, звинуватили у підготовці терористичних атак, пропонують укласти угоду зі слідством. Про це повідомив брат затриманого в Криму українця Ігор Котелянець. У Сімфропольському СІЗО на Євгена Панова здійснюють психологічний тиск. У себе Панов підписав зізнання в тому, що він український диверсант. Бо жодних доказів провини Євгена Панова окупаційні силовики не мають. Євгена Панова затримали у Криму у серпні 16-го і звинуватили у підготовці терористичних атак в анексованому Криму. За версією окупаційних силовиків, Євген Панов готував їх на вимогу української розвідки. Следствие там бросало его в камеры с крысами, с клопами, психологическое давление на него оказывало и прочее, прочее. Он от всего этого отказался, выдержал, слава богу, молодец, и сказал, я не собираюсь сотрудничать со следствием. Відродити методи радянського СМЕРШу для боротьби з уявними українськими диверсантами хочуть у Криму. Принаймні про це напередодні заявив голова так званої Общественної палати Григорій Іофе. За словами окупаційного чиновника, українські спецслужби мають намір активізувати свою роботу на півострові напередодні майбутніх незаконних президентських виборів. Для ефективної боротьби з цим окупантам потрібно згадати методи, які застосовували радянські НКВСники. Контррозвідку тоді називали СМЕРШем, скорочено від гасла «Смерть шпигунам». А за 4 роки війни через чистилище СМЕРШу пройшли сотні тисяч людей. Сфотографувати вже звільнену від окупантів батьківщину. Це найзаповітніша мрія Сейтомера Сейтомерова, фотографа та громадського активіста Кримської солідарності. Завдяки його роботі, а також його колег, світ дізнається про те, що нині відбувається в окупованому Криму. Утім, нещодавно Сейтомер Сейтомеров через тиск був вимушений полишити півострів. Чому? В нашому наступному сюжеті. Вражаюча та неповторна кримська природа та завжди різне і тому приголомшене Чорне море. З дитинства від батьків він чув про красу рідного краю, землі, з якої родину Сейтомерових депортували. Сейтомер розповідає, завжди захоплювався силою духу батьків, що ті знайшли сили і змогли повернутися назад в Крим, і там розпочали усе спочатку. В Крым мы в 89 году переехали. У меня отец 28-го года, пережил депортацию. Мама родилась на 20-й день уже в депортації. Рідні бахчисарайські пейзажі та автентика старовинних мінаретів надихнула на думку про фотографію. Перший, розповідає Сейтомер, робив на телефон і на подив усіх виграв конкурс. Це була робота саме про Ханський палац. Когда снимаешь отдельно, скажем, архитектуру, чуть-чуть не хватает красоты. Отдельно, когда снимаешь пейзажи, но если там нет мысли исторической фишечки в виде мечети, в виде какого-то старинного здания, то получается просто красиво, но без мысли. Нині у Сейтомера є ціла серія фотографій про красоти Криму і його мешканців. Одною із найбільш вдалих вважає ось цю роботу. На ній кримсько-татарський діяч, власник кафе «Салачек» Марлен Асанов молиться в мечеті. Сидит в мечети, после намаза делает дуа, мольбу Всевышнему, и на него падает с окна красивый луч света. В контексте крымских событий Марлен Асанов стал лучом света для многих людей. Анексія Криму змінила і пріоритети, і життя Сейтомера. Він почав співпрацювати з громадською організацією правозахисників «Кримська солідарність». І в його об'єктиви потрапили і обшуки, і арешти співвітчизників. Ось це фото облетіло увесь світ. Його перепощували найвідоміші видання, розповідаючи про утиски кримських татар в Бахчисараї. Можно видеть, что какая-то еще робкость была в глазах. Сейчас же, когда ты смотришь на тех, кто приходит на обыски, вот этих силовиков, их глаза стеклянные. Сейтомер став очима Кримської солідарності. Завдяки його фото та відео світ став дізнаватися про те, що насправді відбувається в анексованому Росією Криму. Як силовики знущаються над кримсько-татарськими родинами, незважаючи на поважний вік людей. Б'ють, кидають за грати, проводять обшуки, засуджують невгодних режиму. 12 жовтня минулого року ФСБ увірвалися з обшуками до кафе «Салачек», заарештували господаря Марлена Асанова і ще 5 активістів. За невзгоду із режимом їх обвинуватили в участі у терористичній організації. Така ж доля чекала і на Сейтомера. Кілька місяців тому обшукали і його будинок, його самого викликали на допит. Мои пожилые родители, которые пережили депортацию, столкнулись с тем, что в наш дом ворвалось автоматами. С автоматчиками там было с полицией, человек 80, наверное, не меньше.
У нього вилучили техніку, відкрили кримінальну справу. Мовляв, у 2012-му Ситомер у соцмережі зробив репост символіки, забороненої в Росії організації. За це присудили штраф 2000 рублів. Та це, на думку Ситомера, могло стати лише початком відомого сценарію ФСБ. Тож залишитися в Криму чоловіку було небезпечно. І нині він вимушений був перебратися до Києва. Тут, каже, продовжить справу Кримської солідарності, інформуватиме світ про безчинство окупантів на півострові та готуватиметься до персональної виставки фоторобіт про красу Криму. Бахчисарай очень красив, скалы, горы, леса. В обиходе народ настолько к ним привыкает, что не замечает эту красоту всю. Найзаповітніша мрія, розповідає Ситомер, повернутися до Криму і сфотографувати звільнену від окупанта батьківщину. Хотелось бы сделать какой-то кадр, который бы отразил на фоне нашей исторической каких-то достопримечательностей счастливые лица нашего народа вот на этом фоне. Ільвіна Сідбулаєва, Нікіта Проскурін, Заман, АТР. Сполучені Штати перекинуть до Європи військову техніку на майже $1,5 мільярда. Такі плани озвучили у Пентагоні. Вже наступного року у рамках так званої європейської ініціативи стримування Вашингтон перекине до Європи 40 бойових танків «Абрамс», більше сотні багатоцільових бронетранспортерів і бойових машин піхоти, а також кілька видів ракет. В які саме європейські країни поїде американська військова техніка, Пентагон поки не уточнює. За ґрати через диплом. У Росії студент-юрист отримав 2,5 роки колонії поселення, бо невдало обрав тему для своєї дипломної роботи. П'ятикурсника з Воронежа звинуватили у пропаганді екстремізму, і тепер майбутній юрист від теорії перейшов до практики. Замість навчання оскаржує вирок. Навесні хлопець мав захистити диплом на тему «Екстремізм в сучасних умовах». У рамках наукової роботи він проводив соцопитування у соцмережі ВКонтакті і опублікував там кілька матеріалів на цю тему. Після цього до студента навідалися співробітники ФСБ, вивезли його на допит, а потім порушили кримінальну справу, нібито за публічні заклики до здійснення екстремістської діяльності. Не дозволили в Пхьончхані, зробили в окупованому Криму. У дитячому таборі «Артек» окупанти провели альтернативну церемонію відкриття Олімпійських ігор 2018. Там, на відміну від справжньої олімпіади, окупанти розгорнули свій прапор і навіть заспівали гімн. Захід, повідомили у таборі, провели як відповідь на офіційну церемонію відкриття Олімпійських ігор, де російську збірну позбавили права використовувати свою символіку та навіть кольори прапору через допінговий скандал. У Криму почали скидати воду із Сімферопольського водосховища у річку Салгір на 1,5 місяці раніше, ніж у попередні роки. А внаслідок тривалих злив і таяння снігів у горах водосховища вже загрожує вийти з берегів і підтопити трасу Сімферополь-Ялта та приватні сектори уздовж неї. Технічне скидання води у Салгір має цьому завадити, водночас вона може створити й іншу проблему. Через відкриті шлюзи на гребні річка стає бурхливою, тим паче, що в неї скидають воду із Аянського водосховища. Кримчан вже попереджають триматися подалі від Салгіра. У перший рік після російської анексії півострова окупанти обіцяли виділити з російського бюджету 40 мільйонів рублів на очищення русла і реконструкцію набережної річки у Сімферополі. Однак реальних робіт місцеві і досі не побачили. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман за годину». Залишайтеся з АТР.